Вітаю, друзі. Я Віталій Портник. Володимир Зеленський відмовив у зустрічі генеральному секретарю ООН Антоніо Гутєріш. Генеральний секретар ООН бажав приїхати до Києва після того, як він відвідав Казань для участі у саміті БРІКС і перемовин із російським очільником Володимиром Путіним. В Україні цей візит генерального секретаря ООН до Казані сприйняли як неповагу до самої інституції Організації Об'єднаних Націй, візит керівника якої до російського президента фактично заохочує його до продовження агресії проти України. Варто нагадати, що раніше генеральний секретар ООН відмовився приїхати на форум миру у Швейцарії. І ці подвійні стандарти викликають меншою мірою здивування. Адже на саміті миру у Швейцарії зустрічалися керівники держав і урядів членів Організації Об'єднаних Націй. Їх там було кілька десятків. І було абсолютно очевидним, що присутність генерального секретаря ООН на такому представницькому форумі продемонструвала б його повагу до миротворчих зусиль України та її союзників і до справедливого миру та міжнародного права. Однак Антоніо Гутєріш вирішив ухилитися від участі у форумі миру, проте прийняв запрошення президента Російської Федерації Володимира Путіна і приїхав на саміт БРІКС. Це зовсім не єдиний приклад подвійних стандартів у діяльності генерального секретаря Організації Об'єднаних Націй. Як відомо, у Ізраїлі Гутєріш вже оголошений персоною нон-грата після того, як він продемонстрував очевидні подвійні стандарти у оцінці дій єврейської держави та терористичних організацій, які продовжують свою боротьбу із Ізраїлем, а також їхніх покровителів. До речі, саме для зустрічі з цими покровителями, президентом Російської Федерації Володимиром Путіним та президентом Ірану Масудом Пізашкіяном, хай і за загальним столом саміту БРІКС, Антоніо Гутєріш і прибув до Казані, ще раз нагадуючи, що його власні подвійні стандарти розповсюджуються зовсім не тільки на російсько-українську війну, але й на Близький Схід. Ми багато говоримо про те, що Організація Об'єднаних Націй не виглядає ефективною у вирішенні проблем війн 21-го століття. Однак ефективність цієї інституції, створеної після Другої світової війни, базується на консенсусі постійних членів Ради безпеки ООН. І не варто було б очікувати від організації якихось дієвих рішень в ситуації, коли серед цих постійних членів Ради безпеки ООН є країна-агресор, або ж постійні члени Ради безпеки ООН підтримують агресивні дії інших членів організації. Тобто в ситуації, коли агресію здійснює сама Росія, чи Росія і Китай є спонсорами виживання режимів в Ірану чи у Північній Кореї, годі очікувати, що Організація Об'єднаних Націй дійсно може вирішити проблеми, від яких залежить стабільність людства у найближче непрості десятиріччя 21-го століття. Але разом із цим багато що залежало б від самого генерального секретаря ООН, від його морального прикладу. І саме тут ми бачимо є серйозна проблема. Антоніо Гутєріш явно не відповідає цій місії, явно не бажає бути медіатором, явно демонструє подвійні стандарти, що може тільки дивувати у діяльності людини із багаторічним політичним досвідом колишнього прем'єра Португалії чи Верховного комісара ООН по справах біженців. Я думаю, у майбутньому ми ще зрозуміємо, чому так змінилися політичні пріоритети генерального секретаря ООН і чому Антоніо Гутєріш вирішив свідомо сприяти зменшенню авторитета цієї міжнародної інституції, альтернативи які, звичайно ж, у сучасному світі немає і у найближче десятиріччя не буде. Як і не буде ніякого реального реформування ООН. Ми змушені працювати з тим механізмом, який був створений після Другої світової війни і, очевидно, залишиться представницьким форумом націй протягом наступних десятиріч. Але, з іншого боку, я думаю, що може нам із Антоніо Гутєрішем ще й повезло.
інші політики, які намагаються продемонструвати, що вони є посередниками у російсько-українській війні, хоча їх на це ніхто і не уповноважує, використовував свої зустрічі із Володимиром Зеленським, так би мовити, в іншому порядку. Нагадаю, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вирішив, що він спочатку прибуде до української столиці і проведе перемовини із українським президентом, а вже після того, як відбудуться його рукостискання із Володимиром Зеленським, із легким серцем відправиться до російської столиці для перемовини з російським президентом Володимиром Путіним. За великим рахунком, Орбан цинічно використав Володимира Зеленського, щоб виправдати свої контакти із президентом Російської Федерації і демонструвати свої миротворчі зусилля в ситуації, коли у самій Москві налаштовані на багаторічну війну на виснаження проти України і не потребують жодних миротворчих зусиль, принаймні у найближчий час. Утєріш хоча б був більш чесним, ніж Орбан. Можна хоча б за це йому подякувати. Генеральний секретар ООН абсолютно впевнено спочатку відвідав Російську Федерацію, був учасником форуму БРІКС, провів двосторонню зустріч із президентом Російської Федерації Володимиром Путіним, а вже згодом запропонував Володимиру Зеленському зустріч в українській столиці. І у президента України були всі можливості відмовитися від цієї зустрічі після того, як він вже знав про контакти генерального секретаря ООН із президентом Росії. Віктор Орбан такої можливості Володимиру Зеленському не надав. Але з іншого боку, і з Орбаном, і з Гутєрішем Україні все одно доведеться мати справу. З Орбаном, тому що без згоди Угорщини мріяти про якесь просування України до європейської чи євроатлантичної інтеграції не доводиться. Поки прем'єр-міністром Угорщини є Віктор Орбан, він може надійно заблокувати всі європейські, євроатлантичні зусилля України на довгі роки. І як вирішити цю проблему, ніхто у цих організаціях не знає. Навіть питання виділення грошей Україні з Європейського фонду миру зараз знаходиться на паузі, тому що проти цього впевнено висуває своє вето прем'єр-міністр Угорщини. Гутєріш буде потрібний тоді, коли Україні знадобляться посередницькі зусилля ООН, як це було, скажімо, під час зернової угоди між Росією і Україною. Так що з обома політиками, з якими зараз, звичайно, не бажає зустрічатися президент України, йому ще доведеться бачитися в наступний період розвитку російсько-української війни. Тиснути руки, посміхатися і згадувати, що ці люди використали спілкування з ним заради того, щоб потиснути іншу руку. Руку президента Росії Володимира Путіна. Руку у крові, яку їм так подобається тиснути. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Баймі Кофі і Донателло, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам. Хай щастить!